Російський військовий корабель пішов за відомим курсом із крилатого вислову. У Чорному морі наші військово-морські сили підбили ворожий крейсер «Москва», що є флагманом Чорноморського флоту РФ. Напередодні українські захисники випустили по ньому дві ракети із комплексу «Нептун». Подробиць поки що не розголошують. Втім, уже відомо, що «Москва» зазнала значних ушкоджень і загорілася. Це вороже судно неодноразово випускало крилаті ракети по мирних містах України. А ще брало участь у захопленні острова Зміїний. І саме цей корабель наші військові слали на три букви. Саме крейсер «Москва» зображено на нових поштових марках, які днями випустила «Укрпошта». Наразі ми чекаємо повідомлення від наших військово-морських сил і Збройних сил України про те, що ж там відбулося. Тому деталі можемо повідомити трошки пізніше. Але факт є фактом. Москва палала.